Вона котіла із ним під вінець, а він червоний прапорець. Як же багато він розбив сердець, вона кладе цьому кінець. А до неї заливають кожен день чоловіки, але їх ніхто не треба, бо в неї вже є. В неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лиш його пробачати. У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лиш його пробачати. Емоційні войдалки, окей. Емоційні войдалки, окей. Емоційні войдалки. Емоційні войдалки, окей. Вона хотіла з подругами апероль, але попала під контроль. Вона ще відгрібає за своїх колишніх, але теперішнього не залишить. А до неї заливають кожен день чоловіки, але їх ніхто не треба, бо в неї вже є. У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лиш його пробачати. У неї вже є токсик, маніпулятор, кончений аб'юзер, якому насрати. Вона хотіла вміти танцювати бачату, але поки навчилась лиш його пробачати. Емоційні войдалки, окей. Емоційні войдалки. У неї вже є токсик, маніпулятор,